Сім'я 88-річного Петра Трача з Великих Гаїв переховувала єврейських дітей від німців під час Другої світової війни. Петру тоді було 14 років, і він з батьками Розалією та Іваном жили в Качанівці під Волочиської громади. Каже, пам'ятає усе, як ніби це було сьогодні. До його батьків попросили спочатку троє хлопців. Тато каже, ну та в мене є своїх четверо дітей. Та нічого, ми не вибадливі. Ми не будемо вибачувати від вас. Ну, і так приїхали і вибрали собі місце в хліві. І за два дні вони викопали там таку яму. 2 метри глибока. А тоді жбік, і так сліпіння. Євреї у Петра Трача жили понад рік. Усе, що мати готувала, їли всі разом. Я пас корови, 2 корови, і молоко, і ми їли, і вони їли. І ми ще не ділили. Наступної осені до Трачів попросилися ще 2 єврейських дівчаток. Одна десь мала 14, може 15 років, а друга десь так 10-12. І тільки в халатиках і в тапочках. Бо в Скалаті був дитячий лагер. І їх забрали на розстріл. Того лагерю. І вони втікли до ліса, і кажуть, ми вже 2 дні ходимо по лісі. Візьміть нас. Дівчаток Трачі теж забрали до себе. Так у них в землянці в хліві півроку жили 5 євреїв. Донька Петра Лідія Водій каже, одного разу сусідка запідозрила, що у них живуть чужі діти. Бабця пережила і мала такий випадок. Попрала навісні сонечко і не хотіла вже ті штани тих хлопців ховати десь на горі, повішала на дворі. А сусідка, та як наші всі сусіди, вони дуже все замічають. І каже до бабці, ой, Руська, в тебе є якісь чужі люди, бо ти дуже багато штанів набрала. А як в сім'ї було своїх 4 дітей, а ще 5 прийомних, а вона приділила, що дуже, і після того вони вже дуже дістали такий страх. За переховування євреїв німці розстрілювали, розповідає Петро Трач. Як німці розстрілювали всю сім'ю, як кого знайшли єврея. Розстрілювали всю сім'ю, а то за їх получилося 5. Коли закінчилась війна, євреї, які переховувалися в Трачів, оселилися в Ізраїлі. Звідти висилали подарунки. Проте радянська влада змусила матір Петра підписати документ, що їм ці посилки не потрібні. Так зв'язок з ними втратився. Петро Трач має звання праведника народів світу. Його присвоює Міжнародний інститут збереження пам'яті жертв Голокосту за порятунок євреїв під час Другої світової війни. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина.